Сьогодні Європейської партії України 12 років, і це майже половина незалежності України. Я щиро вітаю всіх, хто був поруч ці 12 років, усіх, хто поділяв з нами наші цінності, усіх, хто долучився, ще долучиться до нашої справи. Дякую команді Європейської партії України, однодумцям, колегам. Ми сміливо і впевнено можемо пишатися результатами нашої роботи і в Україні, і в Європі. Ми разом росли. Набиралися досвіду, набивали шишки і вчилися наближати Україну до Європи. Наша партія стала членом Альянсу лібералів і демократів за Європу. Ми зробили і свій внесок в отримання безвізового режиму з Європейським Союзом. Європейська партія України була представлена депутатами і в Верховній Раді України, і в органах місцевого самоврядування, мерами українських міст. 12 років. Початок підліткового віку та бурхливого росту дитини. Тож ми вступаємо в новий цікавий етап нашого розвитку. І до повноліття ставимо собі нову амбітну мету – зробити Україну членом Європейського Союзу. А це означає, що попереду у нас багато подій, активної діяльності, звісно, важливих результатів, яких ми досягнемо разом. Вірю, що ми відсвяткуємо повноліття нашої партії в тісному колі українських та європейських друзів. І найкращими подарунками будуть верховенство права, справедливість, свобода та європейський рівень життя. І пам'ятаємо, що Європа починається з кожного з нас. З днем народження, Європейська партія України! Dear European Party of Ukraine, happy birthday and congratulations on the occasion of your 12-year anniversary today on behalf of ALDE Romania. We're happy to see that for already 12 years you have been promoting liberalism throughout Ukraine, bringing more and more members in your party. It is very important, I think, not only for Ukraine, but also for Ukrainians, to have liberal parties promoting liberalism, promoting the core values of liberalism, and bringing Ukraine closer and closer to the European family. And we are very happy to support you on your path as members of ALDE Europe that we are both. We wish you all the best to all your members, and we also want to encourage all Ukrainians to come join your party, to come join the European Party of Ukraine, and promote liberalism in Ukraine and in Europe. Happy birthday again and congratulations. Я вітаю всіх партійців Європейської партії України з днем народження Європейської партії України. Я вітаю всіх європейців України з днем народження Європейської партії України. Європейська партія України з днем народження. Ще раз вітаю всіх зі святом, і я сподіваюся, що в нас велике європейське майбутнє. Вітаю Європейську партію України з днем народження. З днем народження, Європейська партія України. 12 років. З днем народження, Європейська партія України. З днем народження, Європейська партія України.